Слово Боже, для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди сиї все наповняєш, скарби тіпи життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благої душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоанна, 14 глава, з 27 по 15 главу, по 7 вірш. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не те, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви би чули, що сказав я вам, відходжу до вас, повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи би, що я до Отця йду, Отець бо більше, ніж я. Нині сказав я вам те, перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає він нічого, але щоб всі знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, і я чиню. Уставайте, ідімо звідси. Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він. А кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже й ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я з вами. А я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині. Ось так і ви, якщо не перебуватимете мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, то й мов гілка буде виконати геть всохне, їх бо збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Сьогодні Євангелист дає таку велику потіху і такий великий мир. Каже Ісус, мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не та, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Сьогодні Господь говорить, хто перебуває в мені, той отримує мир. Насправді, скільки разів ми себе могли б відчути, тоді, коли ми були на літургії, коли приймали святе причастя, який приходить до нас мир, мир наше серце. Чи коли ми перебуваємо на молитві, чи на молитві спільні, чи молитві особисті, ми відчуваємо такий спокій і мир. І Господь насправді нам залишає цей мир. Не може нам світ дати мир. Тільки Христос може дати нам мир. І у цьому уривку Євангелія Господь говорить нам, що Він є виноградина. А ми є виноградні гілки. Якщо ми живемо в Христі, з'єднані з Богом, то можемо приносити добрі плоди. Куди би Творець нас не проставив, ми будемо плодоносити. Коли ми з Господом, то не маємо страху. Які б обставини чи люди не були навколо нас, ми завжди зможемо приносити плоди. Саме перебування в Бозі дає нам певність перебувати в мирі та спокої. Будь-яких обставин, де би ми не були, що ми би не переживали. Господь, якщо є з нами, значить є і в нас мир. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мені даруєш мир, за те, що ти зі мною перебуваєш і забираєш від мене тривогу і страх. Прошу тебе, допоможи, щоб я від тебе не відійшла. Амінь.